Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, друзі! Стартує телерадіопроект «Між нами». Елла Філонко, Юлія Сафронова, запрошуємо вас до розмови. Запрошуємо вас не лише дивитися наживо, що відбувається у студії на сайті ZP «Суспільне медіа», а й також у Фейсбуці коментувати на сторінці «Суспільне Запоріжжя» під анонсом. Є питання, будь ласка, ми їх озвучимо. Є коментарі так само. Ну, або можете вже пізніше поспілкуватися із нашими гостями. Долучаюся до привітань Юліних. 9 грудня в Національному університеті Запорізька політехніка відкрився науково-технічний простір «Технохаб». Що саме відбуватиметься на платформі та хто нею може скористатися, розкажуть наші сьогоднішні гості, хочу їх представити. Це Галина Шило, завідувачка кафедри інформаційних технологій електронних засобів Національного університету Запорізька політехніка. Вітаємо вас. Доброго дня. Олексій Шевченко, старший викладач кафедри інформаційних технологій електронних засобів Національного університету Запорізька політехніка. Вітаємо. Доброго дня. І Анастасія Дичко, начальник відділу автоматизованих систем управління виробництвом та інформаційних технологій ЛД Інженіринг та будівництво. Також вітаємо вас, наші судді. А почнемо програму з довідкою, яку підготували наші колеги. Хаб від англійського хаб у переносному сенсі – центр діяльності. Хаби є невід'ємною частиною стійкості і зростання креативної економіки. Це фізичне або віртуальне місце, що об'єднує підприємливих людей, які працюють у певних галузях. Одні спеціалізуються на певному секторі, інші – відкриті для широкого спектра дисциплін. Наприклад, запуск бізнесу і підтримка розвитку у формі семінарів і наставництва, простір для прототипування і виготовлення мереж і події, дослідження і розробки тощо. Вони також впливають на зовнішнє середовище, відновлюючи міські і сільські райони, одночасно виступаючи як маяки для невидимих спільнот. Усі хаби ставлять перед собою за мету внести позитивні зміни в бізнес, економіку і суспільство. Вони допомагають фрілансерам працювати ефективніше, бути соціально активними, продуктивними і щасливими, підтримують місцеву креативну економіку, інвестують частину свого доходу, намагаючись перетворити своє і сусідні будівлі в арт-об'єкти тощо. Водночас хаби потребують інвестицій, адже 42% всіх таких центрів у Європі – некомерційні організації, 27% частково фінансуються державою, 24% – бізнес-проєкти та 7% працюють як структурні частини університетів. Йдеться на сайті «Культура і креативність». Нагадаю, це була довідка, яку підготували наші колеги з приводу того, що таке хаб. Нашим гостям хочу поставити одразу ось таке питання. В Запоріжжі діють 5 окремих хабів і територій вільних просторів в бібліотеках. І виникає от таке питання, а чого, власне, вирішили ще один відкрити хаб і в чому його особливість? Я відповім на це запитання. Пані Галино. Я вважаю, що наш простір вузькоспеціалізований, і в першу чергу він спеціалізований на технологіях індустрії 4.0. В цьому технохабі будуть виконуватись наукові розробки та практичні якісь розробки з напрямків автоматизація, мехатроніка, робототехніка. Це буде як студентські інноваційні проекти, так і проекти на замовлення підприємств. Власне, хаб – це, як ми чули з довідки, відкритий простір. Оскільки технохаб, він створений при університеті, чи означає, що ця територія буде закрита, це буде простір лише, куди можуть завітати студенти, викладачі і все? Пане Олексій? Ні, пане. Я відповім, добре. Ну, по-перше, це через те, що це хаб, це не означає, що у нас простір закритий. І університет взагалі вже не лише в Україні, Україна вже прийшла до цього, що є така практика, що університети – це зараз не закриті об'єкти, куди неможливо потрапити, куди неможливо прийти. І ми бачимо там на прикладі великих світових університетів, що бізнес дуже тісно співпрацює. На жаль, у нас практика в Україні поки що показує, що такої широкої роботи немає. Тому, якщо ми говоримо про те, що це відкритий простір, то дійсно ми можемо
вирішувати взагалі не лише проблеми Запоріжжя, а взагалі проблеми всієї України. І навіть робити якісь там технологічні проекти, які можуть вийти за межі України. Це перший напрямок. Зрозуміло, що де краще робити такий простір? Робити його краще там, де є вже якась база. Так? Тобто немає сенсу відкрити такий простір там, де займаються сільським господарством, так? Або там займаються театром. Тобто немає сенсу відкривати такий простір. Тому що якщо це національний технічний університет, то є сенс дійсно відкривати там такий простір, тому що там є кадри, які можуть допомагати, там є люди, які зацікавлені в цьому проєкті, і, відповідно, ми ж можемо залучати всіх небайдужих громадян, кому це буде взагалі цікаво. Творча територія, вона вузькопрофільна чи має декілька напрямків? Ну, мабуть, декілька у нас там напрямків, тому що у нас є напрямок автоматизації, це один як основний на основі контролерів Schneider Electric. Але ми ж зараз розуміємо, що якщо ми беремо ті ж самі стенди, які там виготовлені і стоять, то у нас там вони виготовлені не лише там застосуванням традиційних технологій, там як лазерна різка, там фарбування, якісь стандартні каркаси, але є і адитивні технології, це друк на 3D принтері, там деякі кріплення. Їх просто не було можливості в такі короткі сроки виготовити взагалі, тому нам допоміг дійсно там і адитивні технології, і є далі розвиток з точки зору доповненої реальності, віртуальної реальності, те, що зараз вже використовується по всьому світу. Ви зазначили, що встановлені декілька стендів. Що це за стенди? Це стенди обладнання? Чи навчальні, чи макети якісь? Чи що? Ну, це і навчальні, і обладнання. Тобто там вони поєднані, скажімо. Можна так. Практичні навички свої застосовувати. Так. Тобто, ну, яке завдання? Завдання не лише зробити комутацію студенту або відвідувачу цього хабу, тобто зрозуміти, як підключити це все до контролеру промислового, але ще і запрограмувати його. Це перший етап. А потім вже ми ж там стикаємось з тим, що це реальне обладнання, це реальний електродвигун. Це реальна пневмоустановка там, з компресором, з баком, який накачується під тиском, з нагріванням і все інше. Тобто ми можемо моделювати там певні умови, і цими умовами студенти і взагалі ті, хто будуть там працювати, вони повинні знайти вихід з цих умов, як написати, створити програму, як це запустити, як це буде працювати. Якщо студенти зроблять щось не так і зламають систему, хто відповідатиме? Знаєте, я коли приїхав на курси Schneider Electric, запитав, кажу, а якщо в мене контролер завис? Вони кажуть, такого не буде. Ну, тобто для того, щоб зламати цю систему, ну, це може, треба там взяти там щось важке, там, кинути в стенд, там, вирвати контролер. Але, по-перше, там є викладачі, які розуміють, що роблять. Так, дійсно, викладач може все це перевірити, там є певні ступені захисту, тобто це все зроблено з розумом. І вивести з ладу взагалі цю систему, ну, це буде дуже важко. Є дійсно талановиті студенти, але думаю, що ми будемо трохи їм попередній інструктаж робити. Щодо техніки безпеки все-таки відбуватиметься? Так, чи, так, звичайно. Чи розраховується, що студенти дорослі люди? Ні. Коли обирали у ці напрямки роботи у Технохабі, скажіть, будь ласка, чи враховували наш Запорізький регіон і потенціал нашого регіону? Можна я відповім? Так, пані Голубовна, це запитання. Тобто ми в першу чергу враховували інтереси наших стейкхолдерів, роботодавців для студентів і враховували інтереси студентів. Да? То, що їм зараз цікаво, що, в якому напрямку вони хочуть розвиватись. І тому у нас такий як комплекс використовується. Ми як використовуємося такі інноваційні технології, ну, як доповнена реальність, наприклад. От зараз ми пройшли навчання в Schneider Electric на спеціалізованих таких, програмних таких засобах з розробки доповненої реальності для інтерактивної експлуатаційної документації. І от для наших стендів ми зараз будемо створювати такі методичні рекомендації з доповненою реальністю. Тобто можна використовувати там смартфон, планшет, піднести його до стенду і подивитись усі компоненти, які на стенді. Тобто усі компоненти будуть підписані. Да? Тобто студент може ознайомитись пошагово, покроково, які інструкції треба виконувати з тим. Завдяки QR-коду? Ні, не завдяки QR-коду. Там розпізнавання йде за
тривимірним фотокарткою або тривимірною моделлю. От. Це один із напрямків. Тобто ми залучаємо різні технології, щоб підтримувати мотивацію та інтерес студентів. І також вибираємо такі напрямки, які цікаві будуть нашим роботодавцям. Ну, наприклад, ми зараз такий один із напрямків дослідження, які ми хотіли би проводити в цій лабораторії, це буде створення цифрових двійників різних фізичних об'єктів. Людей? Тобто? Технічних об'єктів. Ну, наприклад, там цифровий двійник там робота якогось, да, або цифровий двійник якоїсь там, ну, мікропічі. Ну і що потім як використовувати, для чого? Ага. Проводити якісь дослідження? Да. Чи потім проводити дослідження, брати і використовувати? Тобто це просто трохи, це буде трохи дешевше проводити дослідження саме на цифровому двійнику. Ніж одразу збирати піч. Тобто, якщо у нас псувати вже, оригінал. Так, якщо у нас вже є певний набір там даних, які ми зібрали, так, цифрових, нехай там буде якась похибка, нехай там щось будемо доробляти. Але я просто займався безпосередньо темою печей нагрівальних. І от щоб зробити ту піч, яка необхідна, я там витратив близько року, щоб вона працювала як треба. Якби я використовував моделювання і подвійні, ну, такі от цифрові двійники, так, розробляв, то це було б набагато швидше. Можна було оптимальний режим роботи зразу. Пані Анастасія, ну а щодо бізнесу, власне, яка частка тут ваша? Лише доставити обладнання і стежити за тим, щоб студенти дійсно його не зламали вчасно? Чи все-таки якийсь ще інтерес є? Конечно, большой интерес вообще для бизнеса, для нашего в частности, для региона и, я думаю, всей Украины в целом. Это специалисты, которые будут выходить из университета по образованию. Мы же не секрет, что на сегодняшний день все автоматизируется, развивается и достаточно большими шагами. И квалифицированные специалисты, которые выйдут с университета, окончив кафедры соответствующие, они смогут приступить к работе сразу, то есть им не надо обучение, это снизит риски самих студентов и страхи приступить к этому оборудованию, начать с ним сотрудничать, работать, потому что они будут понимать, как оно себя ведет, как оно, ну, там, делается. И когда они придут на производство, их это все не удивит, как это все, и потратим время еще на то, чтобы познакомиться с ним, а они будут уже в теме и как бы... То це така виробнича практика для студентів? Чи все-таки можливість чомусь навчитися, на чомусь поекспериментувати, своє щось завпровадити? Я думаю, що вони будуть не тільки вчитися і дивитися, як це працює, і як взагалі світ розвивається, а ще й їх розвиття їх творчих способностей. Во-первых, дуже креативні студенти, і коли вони свої ідеї зможуть реалізувати і спробувати, ну, охватити, буде це працювати, не буде, это практический интерес. Ну и для нас всех в целом это развитие, это толчок вперед. Очень хорошо. Підприємці якось планують чи ні мотивувати студентів, скажімо, тих, які будуть втілювати свої нові розробки? Давайте начнем. Я думаю, что да, потому что, ну, в первую очередь, для студентов это коммерческий интерес. Во-вторых, это трудоустройство. То есть мы всегда за хорошие кадры, за креативных студентов, людей, которые придут и внесут что-то новое. Поэтому посмотрим, как это будет развиваться, как будут относиться, ну, то есть какие проекты будут. Я уверена, что это будут такие проекты, которые подтолкнут нас больше мотивации, больше идей уже с точки зрения работодателей. Підприємці подаватимуть теж свої власні проєкти, так, для того, аби проводили, да, студенти, скажімо так, експеримент. Вони, конечно, будуть подавати ми свої. Ми плануємо, що є взагалі ряд задач для производства, які потрібно вирішити. Да, как бы. Є вже якісь рішення світові, але там вони не зовсім адаптовані під нас, і ціна питання. Вот, а ребята, я сподіваюся, будуть нам допомагати реалізовувати быстрее, лучше, эффективнее и, собственно, дорабатывать в процессе. То есть, когда тебе разрабатывают какую-то автоматизированную систему здесь рядышком, и у тебя есть вот реальный разработчик, то можно обратиться и доработать ее. То есть, не играться, не мучиться,
когда-нибудь, а вот, вот здесь и сейчас под свои задачи адаптировать собственную систему и быть более эффективными. Шановні гості, пані Галино, пані Олексія, пані Анастасія, то все-таки, яке завдання стоїть? Щоб студенти щось інноваційне розробляли чи вивчали вже готові технології? Просто розробити щось інноваційне вони не зможуть, якщо ми не організуємо доступ до існуючих технологій. Вони повинні роботи на сучасному обладнанні, щось своє. І тоді в них народжуються нові ідеї, вони можуть щось запропонувати. Ну, ми так пробували робити без обладнання, да? Інтерес швидко, ентузіазм студентів швидко так згасає, да. Тому що якщо немає можливості вчасно забезпечити їх необхідною матеріальною базою з точки зору матеріалів, це якісь там мікроконтролери, якісь схеми, плати, ну, щоб створити прототип вчасно, да, то через там місяць це вже їм не потрібно, вже не цікаво, в них нові ідеї, і тому ця підтримка бізнесу нам зараз була дуже потрібна, щоб мотивацію студентів підтримувати. А, власне, ті ідеї, які народжуються, чиєю власністю вони будуть? Власністю самих студентів, розробників, дійсно, чи це університету? Ні, зазвичай це власність студентів. Ну, там є декілька форм, які використовуються зазвичай у світі. Це або суспільна ідея, так, якщо використовується, ну, наприклад, в світових університетах, там в тому ж самому Стенфорді, там є технічна комісія, яка вирішує. Якщо були під час створення проєкту задіяні ресурси університету, вони приймають рішення, якби, ну, якою часткою люди, які створювали цей продукт, повинні поділитись. Тому що, наприклад, та ж сама компанія Google, так, вони вирішували в Стенфорді, вона була створена у Стенфорді, і вони вирішували це питання. Стенфорд сказав, ні, тут нашої частки немає, але розробники сказали, та ні, тут ваші 5%. Ось. То, власне, що таке технохаб? Це спроба створити нову силіконову, як то кажуть, долину, як вона правильно називається, Кремнієва, або що це? Ви знаєте, ось, ну, є така річ, що створити силіконову долину неможливо. Вона створилась там, де повинна була бути. Тобто це буде лише щось... Каліфорнія. Так, вона там і буде. Тобто вона не переїде нікуди, тому що там є сукупчення саме цих IT-розробників, так? Це, скоріш за все, можливість зробити щось нове. Вона не буде схожа. Тобто, ну, немає такого проєкту, який буде схожий на силіконову долину, і вона буде дійсно там. Приїжджати вона не буде, просто в кожної держави є можливість створити свій якийсь осередок. Не обов'язково, може, це буде Запоріжжя, не обов'язково це там буде Харків, як там люблять оголошувати, що у нас IT-столиця – це Харків. Так? Може, у нас буде і не IT-столиця, може, у нас буде більше технологічна столиця. Так? Тобто є різні напрямки. Це, мабуть, більше такий зародження осередку в Запоріжжі, а як він буде розвиватись, це більше залежить, мабуть, від нас і від громадян. І від бізнесу, який від так бізнесу, само докладатиме зусилля. Так, звичайно, так. Технопарк відкрили 9 грудня, так, а сьогодні на календарі 17, так, 17 грудня, вже тиждень минув. То скажіть, будь ласка, взагалі, які успіхи на сьогодні ваших студентів, наскільки вони зацікавилися і над якими розробками, над якими проектами працюють сьогодні? Ну і, власне, чи бізнес уже щось пригладив для себе? Нет, пока ничего не присмотрел. Дали ребятам адаптироваться, посмотреть, ознакомиться со всем. Я думаю, что после праздников приступим. А как студенты реагируют, я думаю, ребята виднее. Зараз дуже цікавий такий інтерес йде до лабораторії. Наплив студентів, да? Ні, навіть не студентів. Студенти приходять окремими там групами на екскурсії, дивляться, що відбувається. Усі вони дивились онлайн-трансляцію відкриття, і зараз там телефонують, чи можна прийти, там подивитись в реальності, заходять до нас. Но
зацікавленість усього університету. Тобто усі кафедри, які навіть не мають відношення до автоматизації, теж приходять, дивляться, що відбувається. Тобто це подія, яка зацікавила весь університет, не тільки студентів. Студенти дуже цікаво зараз реагують. Вчора, позавчора виставляв залік їм. І ось там трохи там було у нас обговорення щодо технохабу там. І одна дівчина ті, хто каже, відповіли про технохаб хороші речі, отримали залік. Я спочатку поставив залік, а потім вже вони почали задавати мені запитання, скажімо так. Ось, і одна дівчина каже, а можна буде прийти в технохаб? Я кажу, та можна, ви скажіть, куди, коли, щоб я був на місці. Вона каже, дуже хочеться потикати. Це закрита все-таки територія, і туди, щоб потрапити, треба попередньо якось реєструватися, домовлятися з викладачами. Ви ж розумієте, поки що там обладнання, я не знаю, я зараз не рахував, там, на мою думку, там більше мільйону. І просто ось так відкрити двері без нікого, це дуже важко там. Реєстрація якась потрібна заздалегідь, так? Тим більше, що зараз в умовах карантину маєш затриматися. Зараз в умовах карантину ми взагалі плануємо зробити онлайн-доступ до цієї лабораторії. У нас там вже є партнери, зараз обговорюємо, як це взагалі робити. Там в місті Дніпро колеги вже там роблять перші кроки з цього, свою лабораторію роблять з онлайн-доступом. Тобто і у нас є така ідея, щоб ті, хто зареєструється, ті, хто будуть мати бажання, мали певний час роботи на тих стендах, вони мали можливість завантажити туди там своє програмне забезпечення, перевірити, як воно працює і все інше. Тобто буде у нас не лише можливість працювати безпосередньо на місці, але в умовах карантину, що там буде далі, невідомо, може локдаун, може ще щось. Студенти зможуть працювати навіть видалено там в певні години, не лише студенти. Від вірусів наскільки захищені? Оскільки це все-таки обладнання IT-технології, віруси дуже поширена річ. Дивіться, контролери Schneider Electric мають своє програмне забезпечення, і щоб туди на них написати вірус, це дуже-дуже важко. А не боїтеся хакерів, які можуть якось запровадити туди свої програми? Дивіться, у них програма закрита, щоб зробити якийсь вірус. Тобто можна зробити щось не під так. Під час онлайн-доступу, наприклад. Контролер скаже, я не розумію, що ви хочете. Тобто поки що захищено. Так, зробить відеозахист і закриється, і скаже все, до побачення. Тобто ми будемо вчиняти як системний адміністратор. Усе закроємо спочатку. А потім будемо відкривати тільки ті функції, які потрібні. А чи буде якесь обмеження у часі для студентів? Можливо, на конкретну роботу там виділятиметься якийсь певний час? Охочих то багато? Ми будемо дивитись. Ми зараз плануємо цю роботу. Тобто, можливо, у студентів є ідеї, щоб вам підказали. Так, ви готові співпрацювати, якщо вони бачать, як процес? У нас стенди виникли взагалі з ідеї студентів. Тобто це не те, що ми там сіли і давайте там думати, як це зробити, з пальця висмоктувати і писати, що будуть робити студенти. Частково це були ідеї бізнесу, частково студентів. Вони приїхали зі змагань минулого року, і в них народилась ідея, і ми використовували її при створенні стендів. І все ж таки ми плануємо, крім науково-дослідних, таку університетську платформу, зараз переговори йдуть про це, між університетами. Тобто, то, що Олексій сказав, ми вважаємо, що це може бути відкриття якоїсь нової такої платформи, для спільних розробок і власне підтримки. Дивіться, у нас є обладнання там майже на мільйон, ці контролери Schneider, так? А в місті Дніпро є там на мільйон обладнання на Siemens. Чому б не програмувати інколи? Festo. Вони програмують на наших контролерах видалено, онлайн? Їздити не треба. Так, ми програмуємо на їх контролерах онлайн. Тобто... А що з цього матиме бізнес, поки ви програмуватимете? опять же, вони будуть практикувати... оборудование разного типа на производстве стоит, поэтому это расширение возможностей не только с Schneider Electric к ним приходить, а с любыми другими поставщиками оборудования. Власне, у нас залишається буквально 40 секунд, навіть менше, 30 секунд. Де шукати інформацію і про хаб, і де шукати, власне, сам технохаб? Сторінка на Фейсбуці, мабуть.
Це такий найбільший зараз ресурс, і там буде вже з'являтися додаткова інформація щодо сайту і так далі. Ми знаходимося 4-й корпус університету «Запорізька політехніка», перший поверх, нас дуже легко знайти. Тому всіх запрошуємо до співпраці. Що ж, друзі, сказали сьогоднішні наші гості, що якщо маєте ідеї щодо роботи, власне, Технохабу, то можете їх висловлювати, зокрема, звертайтесь на сторінку спільного Технохаб. Друзі, скажу, відповідають швидко, на власному досвіді знаю, тому ідеї ще не висувала, оскільки я не технопрацівник, але сподіваюся, що нашому студентству буде що сказати. Так, і ми потім теж поговоримо ще про чергові новинки і про чергові задуми. Терле радіопроєкт «Між нами» добігає кінця. Я хочу ще раз нагадати наших гостей. Сьогодні з нами були Галина Шила, завідувачка кафедри інформаційних технологій, електронних засобів Національного університету «Запорізька політехніка», Олексій Шевченко, старший викладач кафедри інформаційних технологій, електронних засобів, а також Анастасія Дичко, начальник відділу автоматизованих систем управління виробництва та інформаційних технологій. Алде інженіринг та будівництво. Вони нам розказали, чим Технохаб відрізняється від інших платформ, які існують у Запоріжжі. Так, друзі, Технохаб – окрема платформа. Це ми пересвідчилися. Про розробки дізнаватимуся згодом. Можливо, деякі розробки ви згодом використовуватимете і на своєму виробництві. Час покаже. Юлія Сафронова, Елла Філоненко, дякуємо за увагу. Ну і не залишайтесь осторонь наших проблем міста Запоріжжя, ну і цікавих подій. Побачимося, почуємось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».